В Україні знизилися ставки за депозитами у валюті. Середні процентні ставки по банківських вкладах у доларах і євро в Україні впали. При цьому ставки за гривневими депозитами зросли. Про це повідомляє Ліданет. Так, ставки для вкладів у валюті знизив Дбанк. Підвищили ставки для гривневих заощаджень Вернумбанк, Приватбанк і Пумб. Середня процентна ставка у гривні зросла за депозитами на період від 1 до 3 місяців на 0,03 ПП до 9,43. Вартість вкладів строком від 6 до 12 місяців зросла на 0,06 ПП до 12,13 річних. Заощадження періодом від 3 до 6 місяців підвищили прибутковість на 0,08 ПП до 11,64 річних. Подорожчали депозити строком понад 12 місяців на 0,11 ПП до 12,29, а безстрокові заощадження зросли в ціні на 0,14 ПП до 7,80 річних. Середня процентна ставка в доларах США впала для безстрокових заощаджень на 0,04 ПП до 1,02. Прибутковість вкладів на строк 3 до 6 місяців знизилася на 0,03 ПП і становить 2,17 річних. Депозити строком від 6 до 12 місяців впали в ціні на 0,04 ПП до 2,79 річних. Вартість внесків на період понад 12 місяців опустилася на 0,02 ПП до 3,13 річних. Середня процентна ставка в євро знизилася для безстрокових заощаджень на 0,05 ПП до 0,67 річних. Депозити на строк від 1 до 3 місяців подешевшали на 0,01 ПП до 0,89 річних. Вклади терміном від 3 до 6 місяців впали в ціні на 0,03 ПП до 1,43 річних. Прибутковість депозитів на період від 6 до 12 місяців знизилася на 0,04 ПП і становить 1,93 річних. Заощадження терміном понад 12 місяців знизили вартість на 0,02 ПП і пропонують 2,32 річних. Нагадаємо, що в кінці жовтня Національний банк України заявив про рекордне падіння ставок за депозитами. Крім того, минулого тижня повідомлялося, що середні процентні ставки по банківських вкладах в Україні впали для всіх валют. За матеріалами сайту news.gr.com.